проєкт «Енциклопедія Полтавіка». Крім того, це і незалежність, і Полтавщина пам'ять незалежності, і Чорнобиль, і Полтавщина пам'ять століть, різноманітна краєзнавча література, дитячі видання. З 2008 року видавництво є ініціювало видання дитячого журналу, періодичне видання, яке зберігає свій вихід двічі в рік. Це добірочка робіт дітей Полтавського краю. Це і проза, і вірші, і малюнки, і оповідання. Тобто підтримується також за рахунок коштів обласного бюджету. З 2008 року відродили видання Полтавської криниці. Саме це облегшило, скажімо так, реалізацію своїх творчих здобутків місцевих авторів, оскільки видається за кошти обласного бюджету, розповсюджується по всіх бібліотеках, навчальних закладах, і кожен наш письменник, поети мають можливість свої доробки публікувати саме в цьому журналі.